наш, який нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде володарство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний нам сьогодні, і даруй нам провини наші, які ми даруємо виноватим нам, і не веди нас у спокусу, а избав нас от злого. Бо Твое есть володарство, и сила, и слава, и Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Придите, поклонимся владару нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем до Христа, владара нашего и Бога. Придите, поклонимся и припадем до самого Христа, владара и Бога нашего. Благослови душа моя Господа, Господи, Боже мой, Ты великий новостин, Ты обратился увидеть красоты, окутавшись светлом лица плащом. Ты растянул небо, быца шатер, хором и Твои над водами поставил, Ты робишь с хмаром колесницу себе, ходишь на крылах ветру, и чинишь ветры посланцами Твоими и слугами Твоими овыми огню. Ты умацал землю на основах, и не покиснется повек веков. Безданью быть самопрактую покрыл Ты, ее воды над горами стали, от погрозы Твоей яны взад подались, от грому голосу Твоего задрожали. Горы снялись, а долины зашли в место, какие Ты им назначил, Ты установил межи, какие им не перейти, как не покрыть снова землю. Ты посылаешь границы у реки, чтоб мы в долинах меж горов, с их бьют все зверы, вольные ослы, дикие у их смогу свою власять. Коли их тушки небесные живут, меж скалов чудный спев их, с хором Твоих наводняешь горы, земля полнится плодом творов Твоих. Ты выращиваешь траву и живёл, и зелень на пожиток человеку, как он мог забыть себе ежу земли. Вино, что веселит сердце человека, а небо, что есть тварь светлым, хлеб, что сердце человека умацовывает. Древы низинные мои, соку кедры ливанские, что их насадил. Там птушки мают звезды свои, пушлиное жилье возвышается над ними. Горы высокие для диких козов, ширины скал, сходище для грызунов. Ты створил месяц, как показывал поры, солнце знает час заходу своего. Посылаешь темную, и не доходить ночь, под час, якої виходять усі звери ясные. Львяняти рикають, шукаючи здобичі, просячи у Бога, сможили себе. Як тільки сонце взойде, не ховаються і кладуться у логовах своїх, виходить чоловік до справу своєї роботи своєї до вечора. Якое багаття творов Твоих, Господи, Ты все мудро створил, земля полная створения Твоих. Вось море великое и просторное, у них рукается без лишь створению, зверов великих и малых. Корабли плавают Твоих, и кита громни с китами, кого Ты створил на потеху себе. Усеяны чекают от Тебе, как Ты дал им споживу свой час. Ты им даешь, и они подбирают, расчиняешь руку Твою, и они полнятся всяким добром. Коли ж Ты отвертаешь тварь Твоя от их, и они тревожатся, отнимаешь дух от их, и они гибеют, и в пыл снова вертаются. Посылаешь Духа Твоего, и они оживают, и Ты обновляешь тварь земли. Нехай слава Господня открывает до веку, хай Господь тешится с творов своих. И Он глянет на землю, и она дрожит, докранится до гору, и они дымятся. Разуся житье мое, буду хвалить Господа, буду в песнях славить Бога моего, покуль буду жить. Нехай приемная Ему будет песня моя, я радуюсь, о Господи, нехай исчезнуть грешники из земли, нехай не будет больше негодников. Благослови душа моя Господа, а солнце знает час заходу своего. Ты посылаешь темру, и надыходить ночь. Якое богатство творов Твоих, Господи, Ты все мудро створил. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. В мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За Вселенського патріарха Варфоломія, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причети людей, Господеві помолімся. За Богом бережену Литву, владу і військо її, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережену Україну, за Богом бережену Білорусь, і за наші народи, Господеві помолімся. За місто це, за кожне місто, країну і за тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господіві, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, несправедливо зневолених і за спасіння їх, Господіві, помолімся. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господіві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, прісну Діву Марію з усіми святими, пом'янувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Чуй мене, голос моления моего, я кличу Тебе, мне, Господи. Там присісти можна було, бо служба довго буде, стомитися стояти. Покажіть там все. Запаливай свечку. Из этой выходит, не свечку бери, и с кадилом выходит. Свечку возьми. Стой, кадил в руках тримай. Страшная единая тайна деется сегодня на очах наших. Схватили ненасяжного, связали того, кто развязал проклённого дома. Судятся праведно того, кто ведает все тайны сердцевых думок людских. Замыкают вязницы того, кто зашинил бездань. Перед Пилатом стоит, а перед ним стравятанием стоят небесные силы. Рука створением еба творит Отца, накрыть засудженный тот, кто судит живых и мертвых. Добрословенний уваход святих Твоїх завжди, і тепер і завсюди, і на віки веков. Амінь. Подборливый Господи, что Тебя милосердности усё перетерпел, и вызвали усих от проклённых слава Тебе. Мудрость таньма прама. Святло-угодное, святое славы несмертного Отца Небесного, святого благословенного Иисусе Христе, доживший до заходу солнца и убачивший вечернее светло, славим Отца и Сына и Святого Духа Бога, достойно еще всякий час
чистыми голосами пеет славу Твою, Сыне Божий, что даешь житё, деля в этого свет славить Тебе. Мудрость прокимен. Том шостый, разделили вопратку мою меж собой, а мои мотейники дали жеребя. Разделили вопратку мою меж собой, а мои мотейники дали жеребя. Боже, Боже мой, почуй меня, чему ты меня покинул. Разделили вопратку мою меж собой, а мои мотейники дали жеребя. Разделили вопратку мою меж собою, и от мои мотейники дали жеребя. Мудрость. Книги виходу читання. Будьмо уважні, Господь розмовляв з Моїсеєм віч навіч, так, як говорить людина з людиною, а потім Моїсей повертався до табору, слуга ж його Ісус Навин. Ще хлопчина не полишав намету, Моїсей сказав Господеві, глянь, ти кажеш мені, виведи народ цей, та ти не сповістив мені, мене кого пошлеш за мною, а ще й сказав був мені, знаю тебе на ім'я, і ласку ти знайшов в очах моїх, тож, коли я справді знайшов ласку в твоїх очах, дай мені визнати твої путі, щоб я пізнав тебе, та й знайшов ласку в твоїх очах, та зглянься й на те, що це твої люди. Господь сказав, я сам піду з тобою і дам тобі спокій. І Моїсей відповів йому, коли не йтемеш ти сам особисто, то й не виводь нас звідси, та й по чим же буде пізнати, що я знайшов ласку в твоїх очах, я й народ твій, як не по тім, що ти йтимеш з нами, тим відрізнимось ми, як я і твій народ від усіх народів, що на лиці землі. Господь сказав Моїсеєві, і те, що ти зараз бажаєш, зроблю, бо ти знайшов ласку в очах у мене, і я знаю тебе на ім'я, і говорив Моїсей, покажи мені, благаю, твою славу. І Господь відповів, я появлю перед тобою всю мою доброту, і виголошу перед тобою ім'я Господа, і милуватиму, і милосердитимусь, над ким буду милосердитись, і додав, лиця ж мого не можна тобі бачити, бо людина не може бачити мене і жити. Далі сказав Господь, ось місце коло мене, стань на цій скелі, і як проходитиме моя слава, я поставлю тебе в щілині скелі, і моєю долонею покрию тебе, поки не перейду. Потім я заберу мою руку, і ти побачиш мої плечі, лиця ж мого бачити не можна. Премудрость прокимен на глас четвертий. Суди, Господи, ти, що кривдиш мене, повстанцю прости, що з моїми душами мене. Суди, Господи, ти, що кривдиш мене, повстанцю прости, що з моїми дуть на мене. Я не отплатили злом за добро. Суди, Господи, ти, що кривдиш мене, повстанцю прости, що з моїми дуть на мене. Суди, Господи, ти, що кривдиш мене, повстанцю прости, що з моїми дуть на мене. Читание книги Иова. Будем уважливыми. Господь добрословил Иова больше, чем раней. И он знайшов 14 тысяч овечек, 6 тысяч верблюдов, 1000 пар валов и 1000 ослицев. Имел яшчэ 7 сынов и 3 дочки. Першую назвал Голубкой, другую Кассией, а третью Рогом Антимона. Во всей краине не было жанчын прыгажейших за дочок Иова. І дав ім батька їх спадщину сярод братоў іх. І жыў ён яшчэ пасля пошасці 170 гадоў, а ўсяго пражыў ён 248. І бачыў сыноў сваіх і сыноў сыноў сваіх аж да 4-го пакалення. І памёр ён у старасці, калі споўніліся дні ягоныя. І напісана аб ім, што ён устане, калі Господ узніме яго з усімі. Амінь. Читание книги пророка Исаии. Будем уважливыми. Сказал Господь, пощастило слузе моему,
і ён узнясецца, узвялічыцца і уславіцца вельмі. І як жахаліся многія, гледзячы на яго, так нелюдска знявечаны ён быў, і выгляд ягоны не меў нічога чалавечага ў сябе. Так здумеюцца ўсе народы, і ўладары іх закрыюць вусны свае перад ім, бо ўбачыць нешта, пра што ніхто ім не казаў, і пачуюць дасюль нечуванае. Господі, хто паверыў чутнаму ад нас? Каму плячо Гасподняе аб'явілася? Ён вырас перад намі, як парастак, як корань сухой зямлі. Не было ў ім ні велічы, ні красы, мы бачылі яго, ні выгляду прывабнага не было ў ім. Ён быў зневажаны, адкінуты людзьмі, чалавек журботны, што зведаў цярпенні, і мы адварочвалі твары нашы ад яго. І ён быў пагарджаны, і мы яго мелі за нішто. Але ён нашы немачы ўзяў на сябе, ён панёс нашы хворасці, а мы яго лічылі за пакаранага. Думалі, што Бог яго б'е і топча. Але ён быў паранены за нашы грахі, мучаны за нашы правіны. Дзеля нас кара збавеная была на ім. Ягонымі ранамі мы ацаліліся, і ўсё заблудзілі быццам авечкі, кожны з нас хадзіў сваёй дарогаю. Господ паклікаў на яго ўсе нашы правіны. Катавалі яго, але ён упакорыўся і не адчыняў вуснаў сваіх. Быццам ягнё, якое ведуць на зарэз, быццам авечка не мае перад тымі, што стрыгуць яе. Так і ён не адкрываў вуснаў сваіх. Сілою, хуткім судом схапілі яго. Хто скажа лёс ягоны? Ад зямлі жывых ён быў адарваны, за грахі народу, майго ён пацярпеў смерць. Магілу яму вызначылі разам з нязбожнымі, але ён быў пахаваны ў багатага, бо не ўчыніў нічога благога, і вусны яго не зналі няпраўды. Господ захацеў прыціснуць яго цярпеннямі, калі аддасць ён жыццё сваё ў ахвяру за грахі. Ён убачыў патомства даўгавечнае, і воля Гасподняя споўніцца паспяхова ў ім. Пасля цярпенняў душы сваёй ён убачыць святло і напоўніцца ім. Ён, слуга мой, апраўдае многіх, іхнія беззаконні панясе на сябе. Дзеля гэтага, як узнагароду, даў яму частку з вялікімі. З моцнымі будзе дзяліць ён здабычу за тое, што ахвяраваў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў, калі ў сапраўднасці ён узяў грахі многіх і за грэшнікаў заступаўся. Узрадуйся, няплодная, што не радзіла. Цешся, весяліся ты, што не знала родавых боляў, бо больш сыноў у пакінутай, чым у той, якая мае мужа. Будем уважливими, мир усім, премудрость. Поклали мені уловим глибоким у тінь смерті. Господи, Боже, збавлення моєго, у тіні у ночі, як кличу Тебе. Поклали мені уловим глибоким у тінь смерті. Поклали мені уловим глибоким у тінь смерті. Премудрість до Коринтян першого послання святого апостола Павла, читання, будьмо уважні, браття та сестри, слово про хрест, глубота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо, знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений? Де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога, Божої мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли іудеї вимагають знаків, а греки мудрости шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. А для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу мудрість і Божу могутність. Бо нібито не мудре Боже мудріше від людської мудрості, і немічне Боже міцніше від людської сили. Погляньте, брати та сестри, на знання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав
немудре світу, щоб засоромити сильних, і незначне світу, та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб зневічити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Тож через нього ви у Христі Ісусі, який став на мудрістю від Бога і оправданням, і освяченням, і викупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Та я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами чи мудрістю. Ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа, і то розп'ятого. Алілуя, алілуя, алілуя. Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Нехай в очах їм потемніє, щоб не бачили. Мудрость, станьма прама, вислухаєм святоє Євангеліє, мир усім. Поводле Матвея святого Євангелія читання. У той час раніцей святари і старейшини народу привели Ісуса до намєсника Понтія Пілата. Тоді Юда, який видав його, убачивши, що його засудили, покаявся і вернув 30 сребників святарам і старейшинам, кажучи: «Зграшив я, продавши кров невинную». Яни ж сказали йому, що нам до того, гэта твоя справа. Кинувши сребники, он вийшов вон і повесився. Святари ж, узявши сребники, сказали: «Нельга класти їх у скарбницю святині, бо гэта заплата за кров». І пораївшися, купили за їх поле гончара для поховання чужинців. Тому і сьогодні поле гэтае зоветься полем крові. Тоді сповнилося тое, що сказав пророк Єрема: «Узяли 30 сребників за плату за того, кого оценили сыны Израиля, и дали их за поле гончара, як сказав Господь». Ісус же став перед намєсніком. Намєснік спитав його: «Ці ти, цар габрейський?» Ісус отказав: «Я той, як ти кажеш». І коли його обвинувачували святари і старейшини, він не відказував нічого. Тоді спитався у його Пілат: «Ці чуєш, як много свідчить супроть тебе?» Ён, однак, не отказав йому на ніводне питання, так що намєснік дивився вельми, а був звичай, що на кожне свято намєснік відпускав одного в'язня поводле їхнього вибору. У тим часі був один відомий в'язень на ім'я Варрава. Коли усі собралися, Пілат спитався: «Кого хочете, каб я звольнив?» Вараву ці Ісуса, названого Христом, бо ведав ён, що видали його про зайздрость. А коли он засідав на суді, жонка ягоная прислала сказать йому: «Не мей ніякої справи з гэтым праведником, бо сьогодні уночі я шмат терпела у сне, деля його». Тим часом святари і старейшини подбухторили натовп просить Вараву і домагатися смерті Ісуса. І коли спитав їх намєснік: «Которого з двох хочете, каб я визволив?» Яни закричали: «Вараву!» Тоді сказав їм Пілат: «Що ж мені зробити з Ісусом, якого зовуть Христом?» Закричали усі: «На криж його!» Намєснік отказав: «Що ж ён вам дренного зробив?» Але яни яще мацней кричали: «На криж його!» Пілат, убачивши, що нічого не здоліє, і заколот расте, узяв воду і помив руки перед народом, кажучи: «Я не виноватый у крові гэтага праведника, гэта ваша справа». А увесь народ закричав: «Кров ягоная на нас і на наших дітях». Тады ён визволив Вараву, а Ісуса отдав на укрижавання.
Жаўнеры наместника взяли Иисуса у казарму и собрали вокол Его целую роту. Раздевши Его, накинули Ему на плечи червоный плащ и, сплёвши венок с тернины, усклали Ему на голову, а у правую руку дали трестину. Потім, ставши перед Їм на колені, насміхалися з Його, кажучи: «Радуйся, цар іудейський». При гэтым яны плявали на Його і, узявши трестину, били Його по голове. Наздзекваўшыся, яны знялі з Яго плашча, пранули зноў у ягоныя адзенні і павялі на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго чалавека, Сымона Кірынейца, і загадалі яму несці крыж, калі ж прыйшлі на месца, названае Галгота. Гэта значыць месца чэрапу. Жаўнеры далі Ісусу піць воцат змешаны з жоўцю. Пакаштаваўшы, ён не захацеў піць. Калі яго ўкрыжавалі, раздзялілі між сабою ягоную вопратку, кідаючы жэрабя, і, седзячы там, сцераглі яго, а над галавой яго змясцілі напіс з віной яго: «Гэта Ісус, цар іудэйскі». Тады таксама ўкрыжавалі разам з іх двух разбойнікаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: «Калі ты, Христос, збаў сябе і нас». Другі ж наадварот сунімаў яго: «Ці ж ты не баішся Бога, сам асуджаны на тое самае пакаранне? Ды і мы асуджаны справядліва, бо атрымалі належныя за нашыя ўчынкі, а ён нічога благога не зрабіў». І сказаў Іісусу: «Памяні мяне, Господзе, калі прыйдзеш у валадарства Тваё». Ісус адказаў яму: «Сапраўды кажу табе, што яшчэ сёння будзеш са мною ў раі». Тыя, што праходзілі міма, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: «Ты, што разбураеш святыні, у 3 дні адбудоўваеш, збаў сябе самого, калі ты сын Божы, ты сыйдзі з крыжа». І падобны спосаб святары з кніжнікамі і старэйшымі насміхаліся з яго і казалі: «Іншых збаўляў, а цяпер сябе самога збавіць не можа. Калі ён цар ізраільскі, хай сыдзе з крыжа, і мы паверым яму. Спадзяваўся на Бога, дык няхай жа цяпер той выбавіць яго, калі яго любіць, бо ён казаў: я сын Божы». Таксама і разбойнікі, укрыжаваныя разам з ім, зневажалі яго. Ад 6-й гадзіны сталася цемра па ўсёй зямлі аж да гадзіны 9-й. А калі 9-й гадзіны, і усклікнуў Ісус моцным голасам: «Элі, Элі, лама сабахвані», што значыць: «Божа мой, чаму ты пакінуў мяне?» Некаторыя з тых, што там стаялі, пачуўшы гэтае, казалі: «Ён кліча Іллю». І ўраз адзін з іх пабег і, узяўшы губку і памачыўшы ў воцат, насадзіў на трасціну і даў яму піць. А другія казалі: «Пачакай, дай паглядзім, ці прыйдзе Ілья збавіць яго». Ісус жа зноў закрычаў моцным голасам і аддаў дух. І вось заслона ў царкве разарвалася надвое, ад верху да нізу, і зямля затрэслася, і скалы патрэскаліся, і магілы расчыніліся. І шмат целаў святых, што памерлі, устала, і, выйшаўшы з магілы пасля ўваскрасення ягонага, увайшлі ў святы горад і паказаліся многім. Сотнік жа і тыя, што разам з ім сцераглі Ісуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што здарылася, спалохаліся моцна і казалі: «Сапраўды ён быў сынам Божым». А так як гэта была пятніца, дык габрэі, каб не пакінуць целаў на крыжы ў суботу, бо гэты дзень суботні быў вялікім святам, прасілі Пілата прабіць ім галёнкі і зняць іх. І вось прыйшлі жаўнеры і перабілі галёнкі першаму і другому, што былі з ім укрыжаваныя. Падышоўшы ж да Ісуса, яны ўбачылі, што ён ужо памёр, дык не перабівалі яму галёнкаў. Толькі адзін з жаўнераў прабіў яму кап'ём бок, і адразу пацякла кроўю вада. І той, хто бачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. Ён ведае, што кажа праўду. Каб вы паверылі, усё гэта сталася, каб збылося Пісанне,
кость його не переломиться, і у іншому місці Писання каже, будуть глядеть на того, кого пробили. Было там так само шмат жанчинаў, якія приглядалися здалёк. Яны ішлі за Ісусом з Галілеї і послуговували Йому. Сярод іх былі Марія Магдалена, Марія маці Якуба і Іосифа, і маці сыноў Заведеевых. Калі ж настаў вечар, прыйшоў адзін багаты чалавек з Арымафеі на імя Іосиф, які быў таксама вучнем Ісуса. Ён пайшоў да Пілата і папрасіў цела Ісусавага. Пілат загадаў аддаць яму цела. Іосиф, узяўшы цела, спавіў яго ў чыстае палатно і паклаў у сваёй новай магіле, якую загадаў высекчы ў скале, і, прываліўшы вялікі камень да ўваходу ў магілу, пайшоў адтуль. Марыя ж Магдалена і другая Марыя засталіся там, седзячы насупраць магілы. Благословенный Ты, Господи, Боже, Отцов наших, и имя Твое усяхвальное и прославленное до века. Аминь. Дай милосердность Твоя, Господи, спасение на нас, но мы в славе надею на Тебе. Благословенный Ты, Господи, наруши имени Твоих заповедал. Благословенный Ты, владару, дай мне зразуметь Твои заповеды. Благословенный Ты, святый, просветли меня заповедами Твоими. Милосердность Твоя, Господи, вечно трывай, и не погорди творами рук Твоих. Тебе належится хвала, Тебе належится песня, Тебе слава належится Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Сповнім вечерню молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просим. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просим. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просим. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просим. Осталий час життя нашого в мирі і покаянні скінчити у Господа просим. Християнські кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просим. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти, Бог милости, ласки, людинолюбності, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Мир всім. Нехай буде влада царства Твого, благословенна і дуже прославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. И сердцем и устами с любовью целовал нетленное тело Твое, и оборнут страхом радостно вскрикнул, слава милосердности Твоей человека любша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Тебе и завсёды и на веки веков. Аминь. Тебе, яки обрана
поховаю, Боже мой, які благословлю Тебе, які руками докронуся до нетленного тела Твоего, и які я вести даешь подумати, поклонюся добрый, возвеличиваю терпение Твое, славлю похование, а силы воскресенье Твое и грешу, Господи, слава Тебе. Как Ты распускаешь слугу Твоего, услугу Твоему возле слова Твоего, моего Ты избавление Твое, якое Ты приготовил перед Руси, пред водой просветления народов, и славу Израиля люду Твоего. Святый Боже, святый мощный, святый несмелотный, помилуй нас. Святый Боже, святый мощный, святый несмелотный, помилуй нас. Святый Боже, святый мощный, святый несмелотный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Пусть и Святая Троица помилуй нас, Господи, от всех грехи наши, удары вершинцы наши. Святые навидные оздоровения ваши наши, зря Твоего имя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Отче наш, який весь на небе, нехай святится имя Твое, нехай прийде владарство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небе, так и на земле, хлеб насладенный дай нам сегодня, и даруй нам провины наши, як и мы даруем виноватым нам, и не уведи нас у спокусу, а избав нас от злого. Бо Твое есть царство и сила, и слава Отца и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Высокородный Иосиф, снял с древа вся чистое тело Твое, исповивший его чистое полотно с духмяностями, у могиле новой покров. О нем снявился для могилы женщина мироносица, вскрикнул, калеки мертвым потребные, Христос за древности не зазнал. Слава Тебе, Христе Боже, надея наша, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, да прослави. Христос, истинный Бог наш, який для нас, людей, для нашего збавлення, страшенные муки, життєдайні криші, добровольне поховання, захотів потерпеть, молитвами наичистые своей Маті, святых славных и годных похвалы апостолов Петра и Павла и всех святых апостолов, святых и богоносных отцов наших и всех святых, нехай помилує нас избавить, бо Он добрый, человеколюбный. Аминь. Дорогие, у имя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогие браты и сестры, мы стоим с вами перед плащаницей Господа нашего Иисуса. Что ты робишь? Нет, тримай. Мы стоим с вами перед плащаницей Господа нашего Иисуса Христа. И вось гэты день, день Его распятия, день Его мукаў, у мяне былі такія перажыванні. Вот сёння я зранку апублікаваў вось гэтыя па гадзінах, што адбывалася з Господам Ісусам Христом. І вось мы живем сваё звычайнае жыццё у нашай звычайнай такой мітусні чалавечай. І вось спаўняецца 12 гадзін. І ты ўспамінаеш, што ў гэтую гадзіну Господа прыбілі да крыжа. Праходзіць яшчэ 3 гадзіны твайго звычайнага жыцця.
А гэтыя 3 гадзіны гэта гадзіны страшнай пакуты, мукі. І вось наступае гадзіна, калі сонца закрывае свае промні, надыходзіць цішыня, і яшчэ 3 гадзіны гэтых пакутаў. І сёння я прачытаў апісанне крэснай смерці, якое мяне вельмі моцна ўразіла. Вот у нас ёсць такая, можна сказаць, нават праблема духоўная. Вось мы у царкве ўсё бачым іканаграфічна, прыгожа. Вот плашчаніца упрыгожаная кветачкамі, вось вучні так прыгоженька сталі каля Ісуса. Ці, напрыклад, ікона, калі Маці Божая стаіць каля крыжа. Але укрыжаванне гэта была страшная знявага чалавечай годнасці. Яны голымі віселі на крыжах, і там была кроў, там быў смурод, там была знявага і страшныя пакуты, якія цярпелі яны. І вось усё гэта для чаго было зроблена? Усё гэта для чаго Гасподзь перанёс? Для чаго Ён прыняў гэтыя знявагі? Для чаго Ён мусіў прыняць вось гэтую усю пакуту і боль? А ўсё дзеля таго, каб падзяліць з чалавекам усё самае страшнае, што можа толькі напаткаць чалавека. І вось гэтая Галгофа, гэта не адзінаразавае, што адбылося. Гэта тое, што адбываецца ў гісторыі з пакалення ў пакаленне, са стагоддзя ў стагоддзе. І зараз, калі над людзьмі здзекуюцца, катуюць, забіваюць, разам з гэтымі людзьмі пакутуе сам Гасподзь. Ён ідзе у самае страшнае, што можа чакаць чалавека, ён ідзе ў нашу смерць. І калі мы уміраем, то мы сустракаем яго там. Ён ідзе ў прадонні зямлі, каб і адтуль вызваліць сваіх дзяцей, якіх захапіў дыявал. І вось сёння мы стаім перад гэтай плашчаніцай, і давайте просто паспрабуем уявіць увесь той жах. Жах вось гэтага распяцця. Жах таго, як Маці Божая прымае на рукі свайго сына. Жах вось гэтай здрады і насмешак, калі памірае чалавек. Жах пахавання Сына Божага. І зараз мы прачытаем такі гімн, канон, які называецца канон плачу Прасвятой Багародзіцы. Это асэнсаванне таго, што адчувала Божая Маці, калі стаяла каля крыжа і калі знімалі і хавалі цела яе сына. Израиль, идучи под неморским быцом послуживших, уважуя прошу на все заимпотонул белезнами, и вскрикнув, чаем Богу первоможную песню. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, убачивши до крыжа прибитого Сына и Господа, чистая Дева, просятая болем, плачучи разом с другими женщинами, казала гора мне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и заўсёды на веки веков. Аминь. Гора мне теперь, я позбавленная Сына моего и Господа, моей одиной надеи, радости и веселье, уся чистая с плачем казала. Никто не святый, прости, Господи, яки изнес рог верных Твоих, и умасовалось на камени веры Твоей.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! За страху перед Габреями Петр сховався, и все верные разбеглися, покинувши Христа одного, дева с плачем казала. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мое милое святло, надея життё мое доброе, мой Бог помирая на крижи, и всё нутро мое горить, дева со стогном казала. Христос, моя сила, Бог и Господь, святая церква побожная приклича, и чистым сердцем славить Господа. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Солнце незаходнее, Боже спрадвечный, Творцу усіх и Господи, як гэта Ты терпишь на крыжи, уся чистая с плачем казала, дева, что мужа не знала, казала высокородному, спяшайся, Иосифе, до Пилата и проси, копьем дозволил снять с крыжа тело наставника Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. Аминь. Бачу Тебе, дитё мое, пораненным, зняславленным и голым на древе, и нутро мое горить, плачучи по матчиному, дева казала. Молюсь о Тебе, добрый, дай воскому светлу Твоему, засядь любовью в душах Ты, что ставши зранку имкнутся познать Тебе, Слово Божие споправдного Бога, яки клиша всех с греховное тем ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Тужачи и плачучи Иосиф с Никодимом сняли со страхом с крыжа уся чистое тело и, поцеловавши, уславили Его, як Бога, принявши Его на свои руки, Дева Маті поклала Его на колени, поливаючи своими слезами и целуючи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Гора мне уся чистая, плачучи горка казала, боль, смуток и жаль огарнули меня, коли я убачила, як Ты, любое дитя мое, лежишь мертвый, голый, одинокий, помазанный духмяными аллеями. Увидавши житевое море, усхваливанное бурою спокусом, я утек до тихого пристанища Твоего узрекаючи, выбави от тленности житё мое, шмат милостивый. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, гляжу на Тебе, мертвого человеколюбча, як и мертвым вертав життё, и сердце мое покрывается ранами, уся чистая казала, я жадала померти с Тобою, бо не могу глядеть на Тебе мертвого и без дыхания. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Жахом думаю, ладару, что не почую больше милого голосу Твоего, и слуга Твоего не побачить больше ранейшей красы твару Твоего, бо Ты, Сыне мой, сышел з очей моих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Придите, будем славить у песен укрыжеваного за нас. Марию, убачивши его на траве, воскликнула, хоть ты и терпишь распятие, ты Сын мой и Бог. Убачивши я внес свою. Анёла Россию печь для юнаков, и загад Божий халдейцев спалил, а мучителя смучил вскликнуть, благословенный Ты, Боже, Отцов наших. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Де, Сыне мой, добровещание, якое неколи Гавриил мне обвестил, и он назвал Тебе уладаром, Богом и Сыном Наивышейшего, а теперь бачу Тебе, святло мое милое, голого, пораненого и мертвого. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Полная роспачи и суму, беззагадная дева казала женщинам-мироносицам, плачьте и голосите со мною, бо вой святло мое и наставник ваш кладется у могилу. Полыми Ты добросутленно божных юнаков, и ахвяру праведного водою спалил, и все чинишь, як хочешь, Христе,
и мы возвеличиваем Тебе, прос Тебя. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, гетає страшне відовище, переузиходить наше розуміння, Господа, який тримає усьо створення. Иосиф с Никодимом несуть мертвого на руках своих на похование. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Не отойду от могилы Твоей, дитя мое, и не перестану я, слуга Твоя, проливать горькие слезы, покуль так само не сыду опрометную, бо не могу терпеть разлуки с Тобою, Сыне мой. Бога людям не максима мочить, но я охоронівські глянусь не смеюсь. Дякуючи Тобі уся чистою, слово, что сталося человеком, з'явилося людям, деля этого разом с небесными силами, величаем Его и Тебе счастливою завет. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Вилячи рану души моей, уся чистая с плачем ускликнула, устань и суними мой боль и сум, бо Ты, Господи, можешь усё, что хочешь, Ты ж добровольно отдал себе на похование. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Славлю Твою спогадливость, добросердечный Господи, и поклоняюсь величи милосердности Твоей, як Бог Ты добровольно принял смерть, как збавить створение, уся чистая Дева отказала, дык Збавителю змилуйся над усими нами у воскресением Твоим. Бога людям не максима мочить, но я охоронівські глянусь не смеюсь. Дякуючи Тобі уся чистою, слово, що сталося чоловіком, з'явилося людям, деля этого разом с небесными силами, величаем Его и Тебе счастливою завет. Дорогі брати і сестри, зараз починається служба, яка називається службою поховання, поховання плащаниці Господа Ісуса Христа. Ось попередня частка служби гэта був успомін зняття Господа Ісуса Христа з крижа, а зараз ось ми будемо успоминати, переживати той момент, коли Іосиф Аримафейський, Никодим знімають тіло Ісуса Христа з крижа, коли його на руки приймає мертве тіло свого сина, приймає Маті Божия, і ось як вони відносять гэтае тіло і ховають у гробниці. Слава святой, единосутной и животворчей нераздельной Тройцы, спрадвеку, цяпер и заўсёды, и на веки веков. Слава на вышинях Богу и супокой на земли, добрая воля сирот людей. Слава на вышинях Богу, супокой на земли, добрая воля сирот людей. Слава на вышинях Богу и на земли мир, добрая воля сирот людей. Господи, отчини мои устны, яны будут обвещать хвалу Твою. Господи, як размножилися вороги мои, як шмат тых, что повстают супроть мяне, много тых, что кажуть мне, нема ему збавления у Бога, але Ты, Господи, мой щит и слава моя. Ты подымаешь голову мою, я голосно кликав Бога, и Он почув меня с горы святой своей. Я лег и заснул, и прочнулся, бо Господь стереже меня. Не боюсь безличи людей, что меня обступили. Устань, Господи, сбав меня, Боже мой, бо Ты удары усіх противников моих и зубы грешников скрышил. У Господа збавление ёсти, на людях Твоих добрословение Твое. Я лег, заснул и прочнулся, бо Господь стереже меня. Господи, у строгости Твою не суди меня, и у гневе Твоим не карай меня. Бо стрелы Твои протяли меня, и рука Твоя на мне легла. Нема здорового места на теле моим от гневу Твоего, нема супокою костям моим с причины греху моего, бо провины мои превысили голову мою, як тяжкое бремя пригнетают меня без меры, тхнуть сгинувшие раны мои с причины моей неразумности. Приниженный я, согнулся вельми, увесь день сумный хожу, поясница моя полная жару, и нема здорового места на теле моим, ослаб я, разбит извыш меры, и стогне сердце мое, Господи.
Перед Тобою все мои жадания и уздыхания мои не скрытые. Сердце мое трапеча сила покинула меня. Нема больше светла у очах моих, бо кажу, нехай не тешится. Коли моя нога споткнется, нехай не вывышаются надо мною сябры мои и приятели мои, сторонницы моей хворобы и свояки мои тримаются сдалеку. Поставили сети на меня, посягаючи на життя мое. Ты, что ожидають мне зла, обмерковують с лихою увесь час. Я ж быцем глухий не чую, и быцем мне не отчиняю уснов моих. На Тебе, Господи, сподяюся Ты, Господи, Боже мой, выслухаешь меня. Я вось-вось уже падаю, и боль мой завсёды со мною. Признаюся у вине мою и сумую с причины греху моего. А ты, что без причины противится мне, растут у силы много тых, что без подставы ненавидеть меня, тых, что злом платят за добро, якие супроть мне, за тое, что я про добро дбаю. Не покидай меня, Господи, Боже мой, не отдаляйся от меня, поспеши на допомогу мне, Господи, моего збавления. Боже, Ты Бог мой, Тебе пильно шукаю, душа моя ожидает Тебе, Тебе шукает тело мое, высохла як земля, сосмагла и безводная. Я выглядаю Тебе у святыни, каб убачить силу Твою и славу Твою, бо милость Твоя лепшая за життё, вусны мои будут славить Тебе, будут хвалить Тебе, поколь буду жить, у имя Твое буду уздымать руки мои, душа моя насытится, быцем тлущем и оливою вусны мои веселым, голосом хвалить Тебе будут, згадаю Тебе на моей постели, думать про Тебе буду подчас ночных чуваннів, бо Ты прийшов мне на допомогу, и тени крылов, и у тени крылов Твоих тешуся, да Тебе имкнется душа моя, правая рука Твоя подтримливая меня. Ты ж, что жадают забить душу мою, сойдут у бездны непрометную, будут отдадены под меч, станутся с добычею шакалов, а уладар буде радоваться у Богу, хвалиться буде кожный, кто им клянется. А в усны ты, что кажут бесчинствы, будут замкненные, думать про Тебе буду подчас ночных чуванів, бо Ты пришел мне на допомогу, и у тени крылов Твоих тешуся, да Тебе имкнется душа моя, правая рука Твоя подтримливая меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи, Боже моего збавлення, я кличу у день и в ночи жалюся перед Тобою. Нехай дойде до Тебе молитва моя, прихили в ухо Твое до просьб моих. Душа моя сытая гором, життё мое наблизилася до бездани. Мяне заличают до тых, что сыходят у могилу. Я стався человеком бездопоможным. Ложе мое між померлых, что як забитые лежать у могилах, об яких Ты больше не памятаешь, якие выпали з-под опеки Твоей. Поклав Ты мне у ров глибокий, у темру и бездань, гнев Твой лежить на мне, и Твои хвали пригнетают мне. Ты отдал мне до приятелю, Ты отдалил меня от приятелів моїх, зробив мене прикрим для їх. Я зачинений у собі і не бачу виходу, в очі мої знемоглися от суму. Тебе, Господи, щодня кличу, до Тебе уздимаю руки мої. Хіба ж для померлих чиниш суди, ті ж мертвые устануть славить Тебе. Ті ж об милосердности Твоей рассказывать у могилах, об верности Твоей у бездани, хіба ж суды Твои станутся бачными у темры, и ласка Твоя на земли забыття. Вот чему, Господи, Тебе кличу, и зранку молитва моя до Тебе узносится. Чему, Господи, Ты откинул душу мою, чему ховаешь твар Твой от меня? Бедный я, измалку знаходжуся на порозе смерти, я чув гнев Твой и млею. Надо мною пройшов гнев Твой, погрозы Твои згубили меня, обкружаются на меня без устанку, быцем вода, усе разом меня обступили. Ты отдалил от меня сябра и приятеля, только темра, знайомая моя. Господи Боже моего збавлення, я кличу у день и у ночи жалюся перед Тобою, нехай дойде до Тебе молитва моя, прихили в ухо Твое до просьб моих. Благослови душа моя Господа, и все нутро мое, хай славит имя святое Его. Да благослови душа моя Господа, не забывай всех добродействов Его. И Он отпускает все провины Твои, оздоровляет все немочи Твои. И Он вызволяет житье Твое от згубы, венчает Тебе ласкою и милосердностью, и наполняет Твое житье добром, обновляется, я корол, молодость Твоя, Господь, чинит справедливость,
Суд усім покривдженим Йон показав Моїсею шляхи свої, синам Ізраїля учинки своє, щодрий Господь і милосердний, довготерпеливий і багатий на ласку, не буде вечно свариться Йон і не буде гневаться до веку, не поводле грехов наших учинив Йон нам, і не поводле провинов наших заплатив Йон нам, бо як високо небо от землі, так великая милосердность Його до тих, що бояться Його. Як далеко усход от заходу, так отдалив Йон от нас наші злочинства. Як батька літується над синами, так літується Господь над подбожними. Йон ведає, з чого ми створені, Йон знає, що ми пил, дні человекоподобные до трави цвіте, Йон битцем кветка у полі, але вось повеє ветер, і нема больш його, і место, де бив його, не познає. А милосердность Господня вечная, на век веков для тих, що бояться Його, і справедливість Єгони над синами синов, що заховують союз Єгони, пам'ятують заповіти Єгони і виконують їх. Господь на небі установив посад свой, і володарство своє над усім сусветом. Добрословите Господа усі аньоли Його, слуги Його, що сповняєте загади Його. Добрословите Господа усі твори Його, на кожним місці Його панування. Доброслови душа моя Господа, на кожним місці Його панування. Доброслови душа моя Господа. Почуй, Господи, молитву мою, у верности Твоей, прихили в ухо Твое до моления моего. Выслухай меня у Твоей справедливости, не увоходь у суд со слугою Твоим, бо ніхто з живих не оправдається перед Тобою, бо ворог переслідує душу мою, життя моє топче у землю, у темрі потопив мене битцем померлого, дух мой млеє во мне, і серце моє повне жаху. Успоминаю давні дні, розважаю над усіми учинками Твоїми, і над творами рук Твоїх задумываюся, до Тебе протягиваю руки мої. Душа моя битцем висохла, і земля прагне Тебе. Выслухай меня хутко, Господи, бо дух мой знемагає, не ховай твару Твоего от мене, каб мне не застаться подобным до тих, що сиходять у могилу. Дай мне хутко отчуть ласку Твою, бо на Тебе сподяюся, покажи мне шлях, по яким мне треба йти, бо до Тебе узношу душу мою. Збав мене, Господи, от ворогов моїх, бо до Тебе прибігаю, навчи мене чинить волю Твою, бо Ти, Бог мой. Хай добрий дух Твой веде мене по правым шляху, деля ім'я Твоего, Господи, заховай життя моє у добрині Твоей, виведи з бяди душу мою, у гневі Твоїм знищи ворогов моїх, і вигуби усіх, що переслідують душу мою, бо я слуга Твой. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, тепер і завсёды, і на веки веков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За Вселенського патріарха Варфоломія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся. За Богом бережену Литву, владу і військо її, Господеві помолімся. За Богом бережену Україну, за Богом бережену Білорусь і за наші народи, Господеві помолімся. За місто це, за кожне місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бог Господь, і Он з'явився нам, добрословенный той, хто приходить у ім'я Господнє. Господь Бог, і з'явився нам, благословений той, хто приходить у ім'я Господнє. Дякуйте Господу, бо Он добрий, бо милосердність Його на усі віки. Бог, і з'явився нам, благословений той, хто приходить у ім'я Господнє. Обкружили меня з усіх боков, але ім'ям Господнім я супротивився їм. Господь Бог, і з'явився нам, благословений той, хто приходить у ім'я Господнє. Не помру, але буду жить, і обвящать учинки Господа. Господь Бог, і Он з'явився нам, благословений той, хто приходить у ім'я Господнє. Камінь откинутий будовниками стався вугловим каменем от Бога гэта і дивное у наших вачах. Господь Бог, і з'явився нам, благословений той, хто приходить у ім'я Господнє. Високородний Осів взяв з дерева всячисте тіло Твоє, і спаливши його в чистое полотно з духмяностями, у могиле новой воздух. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Ты пришел до смерти, життя несмертное, и знищил преклонение мощности Твоей. Аминь. Ты помилуй сохраня Твою воскресил, воскресил и небесные вскрикнули. Життя нам за Христе Божа наш слава Тобі. Теперь за всюди на веки аминь. Орел з'явився для могили, за сином мира носицам і вскрикнув. Олейте мертвым потребния, Христос конкретности не зазнал. Благословенный Ты, Господи, научи меня Твоим заповедам. Счастливые Ты, чище беззаконный, что живой згодно с законом Господним. Храни Тебе життя давша Христе, поклаю могилу. На нёцкие хоры жахнулися, побачивши Твое понижение. Счастливые Ты, что виконують ягоные загады, и всім серцем шукають Його. Величаємо Тебе, Ісусе Царю, та вшановуємо погреб і Твої страждання, якими спасти нас від тління. Я нині чинять беззаконні, і ходять по ягоним шляху, Ти загадав нам пізно заховать заповіти Твоє. Все царю Ісусе, що землі поклав межі, у малому гробі нині перебуваєш Ти, що мертвих із гробів підводиш. Шляхи мої заховаюсь, остановлені Твоє. Життєдавче Ісусе Христе, у гробі Ти поклався, і смертю своєю смерть Ти знищив, і подав світові життя. Не посоромеюся, коли зважать буду на всі загады Твоє. У гріб Христе Ти зійшов, але не залишив божества свого. Все це таке дивне і водночас
преславне. Буду славить Тебе в правости сердца моего, и познаю присуды справедливые Твои. У гріб тебе, Христе, новий поклали, людську ж природу ти відновив, і воскрес велично із мертвих. Буду заховать заповети Твоє, не покидай мене ніколи. Життя Христос зазнав смерти, від смерти визволив смертних, і всім нині дарує життя. Як заховать юноку чистим шлях, исполняючи слово Твое. Той, хто переузыходить красою всіх людей, і хто упригожив усьо, що існує, сьогодні лежить мертвий, позбавлений краси. Всім серцем моїм шукаю Тебе, не дай мені отойти от Твоей загоду. Як пекло витримало пристя Твое, Збавителю, як яно не усколонулося і не ослепло от зяння світлості Твоєї. У серці моїм я заховав слово Твоє, как мені зграшить перед Тобою. Иисусе солодкий, світло збавлення моєго, як Ти сховався у темной могилі, о невыказное и безмежное велич долготерпения Твоего. Благословенный Ты, Господи, научи меня Твоим заповедам. Духовные истоты и множество анелов не устанет зразуметь невыказную тайну похования Твоего, Христе. Устами моими я обвешаю все присуды устно Твоих. Страшный и новый суд Иосиф несе на похование мертвого и без дыхания, того, кто дал мне подых життя. Тешися шляху свечания Твоих, быцам збагаття. Ты, Христе, зашел в могилу, не дышавши одулоняется, вось великий суд. Буду разважать над загадами Твоими и изложать на стежки Твои. Хоть ты был зачинений у тесной могиле, але створение познало тебе, Христе, як истного уладара неба и земли. Буду тешиться в заповедах Твоих, слов Твоих не забуду. Коли ты, Творца Христе, был покладен в могилу, основы пекла похиснулися, и могила отчинилася. Даюсь нагороду слуге Твоему, как прежде заховать слово Твое. Ты, что у руце Твоей тримаешь усё, сёння лежишь мертвый телом под землею и вызволяешь мертвых от улады пекла. Открой очи мои, как не бачить суды закону Твоего. Коли ты, життё, избавца мой, помер и зашел до мертвых, ты сломал пекельные замки и уснял усіх от ленности. Я крых, хозяин на земли, не ховай от меня загадов Твоих. Быть сам лихтар под посудом, так сёння тело Бога, схованное под землею, разгоняя пекельную темру. Душа моя рассчитая, и тужит неспынно по загадах Твоих. Анёльские хоры збираются разом с Иосифом и Никодимом поховать тебе, незмяшчального у тесной могиле. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Славим Тебе, Слово и Богу всіх, разом с Отцом и Духом Твоим Святым, и славим Господи, похование Твое, святым и за все, и на веки веков. Славим Тебе, Богородица чистая, и с верою поклоняемся труденному похованию Сына Твоего и Бога нашего, коли Тебе, життєдавче Христе, поклали у могилу, анёльские хоры жахнулися, убачивши Твое понижение. Тебе життєдавче Христе, поклали в могилу, ангельські хори жахнулися, побачивши Твоє пониження. Яще и яще у мире Господу помолимся. Господи, помилуй, Заступи, избав, помилуй, избережи нас, Боже, ласкою Твоею. помилуй,
Всесвятую, наичистейшую, добрословенную владарку нашу, Богородицу и вечно Деву Марию, всех святых, сами себе один одного помянувши, и все житье наше Христу Богу отдамо. Хай будет добрословенное имя Твое и прославленное володарство Твое, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды, и на веки веков. Достойною возвеличивайся, держится душа, яки на крыже руки распросём, и скрыжил моц ворога. Руки Твои створили меня и дали мне выгнать, дай мне розум, как я мог научиться заповедал Твоих. Достойно есть возвеличивать Тебе Творца всех, муками Твоими мы вызволились от терпения и тленности. Ты, что боятся Тебе, убачить меня и усешаться, бо я склал надею на слово Твое. Ужахнулася земля і сховалось сонце, як ти спасене західне світло, Христе, у гріб зайшов тілесно. Ведаю, Господи, что справедливые присуды Твои, и что Ты слушал покоры. У новому гробі Іосиф побожний тебе спаси, ховаючи, боговгодні пісні похоронні, змішанні з риданням співає. Милосердность Твоя будет с утешением в неслуте Твоему, свободно У гріб ти зайшов, світла створителю, а з тобою світло сонце зайшло, здригнулася земля, проповідаючи, що всього ти творець. Хай Твоя милосердность будет со мною, и буду жить, бо закон Твой радость моя. Тілом своїм у гріб ти зайшов незаходний, світлоностю стерпіти цього сонце не могло, і ще опівдні померкло. Хай посоромеются гордые, что неслушно повстали собрать меня, я ж буду разважать о заповедах. На короткий час в гробі ти заснув, та й померлих оживив, а як воскрес, то воскресив усіх, від віку спочилих благих. До меня придут те, что боятся Тебе, и ведают загады Твои. Твоє розп'яття, Христе, і похорон нині величаємо піснями, бо всі ми вірні Твоїм погребом звільнилися від смерти. Хай сердце мое досконалится в законах Твоих, ко мне я бы спосоромлены. Ты, який створив чоловіка рукою Твоєю, зійшов сьогодні під землю, каб своєю всемогутною силою узнять род людський. Уту все пославление Твоим славне душа моя, сподяюся на славу Твою. Ходите, будем плакать по померлым Христе, як неколи плакали женщины мироносицы, каб и нам, як им почуть, радуйтеся. Боже моє, сославлю пошу, когда помоги Твоей, царицу тешишь меня. Ты, избавителю соправды невычерпная мира, женщины ж принесли мира Тебе, живому быцам мертвому. Я сопля скоронными ходылу, але на заповеды Твои не забылся. Похованы Ты, Христе, знищаешь пекельное владарство, смертью смерть перемогаешь, и людей вызволяешь от ленности. Только идем за собой слуги Твоего, а лишь Ты учинишь суд над теми, что переследуют меня. Струмені життя криничить мудрость Божия з могили, і оживляє тих, хто знаходиться у непроходному пеклі. Выговори я от имени гордые, что не живут сводно с заповедами Твоими. Как обновить скалеченную людскую природу, я дал себе поранить смертью у теле моим, дык не бей себе у груди и не плачь, мать моя. Усе заповеды Твои правдивые, несправедливо переследуешь меня, але Ты поможи мне.
Ты, светлая заранка справедливости, зашел под землю и узнял мертвых быцем от сну, разогнавши пекельную темру. Здесь не смирили свету, але я не покину заповедов твоих. Життєдайне зерне, подвойное природою, сёння со слезами сеется у глубине земли, проросшее оно принеси радость усему свету. У милосердности Твоей заховай мне житё, и я буду заховать заповеды Твои. Адам сполохался, коли Бог ходил по раи, и теперь тешится, бо Бог сошел до пекла. Тады ён упал, а теперь и зноў узнімаецца. Самого Твое, Господи, вечное, и непорушное я клянусь. Маті Твоя Христе приносить слезные ахвяры Табе, які быў пакладзены ў магілу і кліча: «Устань, дзіця, як прадказаў». Правда Твоя с поколения в поколение, Ты заставал землю, и она устяж стоит. Иосиф поклал Тебе, Збавителю, спашаную магілу, і з плачем пяе адыходныя песні Табе. Твоим зарадом еще стоит на сёння, бо все речи служать Тебе. Калі маці Твоя убачила, як Тебе слово прибивають цвікамі до крыжа, душа яе была поранена цвікамі і стрелами горкага жалю. Коли закон Твой не был мне с утешением, я загинул в горы мои. Маті Твоя горкими слязьми обмыла твар Твой, калі убачила, як Тебе слодыч усіх поять горким напоем. До веку не забудуся на заповеды Твои, бо ими Ты меня оживляешь. Я моцно пораненная, и сердце мое разрывается, коли бачу неправедное забойство Твое слово, кажа с плачем уся чистое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Беспочатный Ойче, Сыне спрадвечный и Духу Святый, правоверных христианов умацуй у добрыни Твоей. Теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Беззаганная чистая дева, что народила житё, сутиши разлады у церкве, и у добрыни Твоей даруй ей супокой. Достойно есть возвеличивать Тебе життя завтра, яки на крыже руки раскачу, и скрышил Господа. Яше у мире Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступися, жалься, збавися, раджи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Успомянувши найсвятуюся, чистую, найдобрословенную, славную владарку нашу, Богородицу Веснодеву Марию, за всеми святыми, сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдамо. Бо Ти, світлий, Христе Боже наш, який спочиваєш на херовимськім посаді, і ми Тобі славу отдаєм, разом з одвечним Твоїм Отцом, і з усесвятим, добрим і життєдайним Твоїм Духом, тепер і завсюди на віки веков. Аминь. Усе поколения Христе, тяю здесь хвалы Твоему похвалю. Глянь на меня и смилуйся надо мною, язык народы сыми, что любить я Твою. Язык рынок взял себе стрела, спавил похвальное полотно и поклал могилу. Могилы мои кроки по воде слова Твоих, хай не володая мною беззаконие. Мироносиці прийшли до Тебе, миро принесли Тобі премудро, Христе мій. Выбор мне одному людских, и я заховаю Твои заповеды. Йосифе прапреславний, поховай тіло Христа, життєдавця. Покажи святость Твою, Твоему слусе Твоему, и научи меня Твоим заповедам. Йосиф з Никодимом, як будь-якого мерця, створителя ховають. Румени слез потекли из очей моих,
бо я не заховав заповітах Твоїх. Сину Божий, царю всього, мій Боже, мій Творче, як же ти таких страждань прийнявся? Праведный ты, Господи, справедливый суд Твой, пусть сняли на доброчинца пяту ты, я того я кормил манною. Сили небесні зо страху вжахнулись, побачивши, що ти мертвий. Законы, что ты поклал, справедливые и правдивые. Тим, що зі страхом і любов'ю страсті твої почитають, подай гріхів прощення. Глупливость мне поглинає, бо вороги мої забилися на слови Твоє. Безмертное соленство пророка, побойся, что забили Христа. Слово Твое выпробованное, и тому слово Твое любит Его. Быть сам неразумный слуга, в учень продал бездань мудрости. Малый я и упокоренный, не забывайся на заповеды Твои. Покинувши Збавителя, кроводушный Иуда застался у полоне. Справедливость Твоя, справедливость вешная, и закон Твой правда. Як сказал Соломон, в устных беззаконных это яма глубокая. Воды и горы напали на меня, закон Твой утешение мое. Паски и терни накрыли стежка беззаконников. Вечная справедливость закатов Твоих, дай мне разумение души. Иосиф с Никодимом ховают спашаную мертвого Творцу. Радуйся во сердце кличу, выслухай меня, Господи, я буду заховать заповеди Твои. Життя давче, Господи, Ти розборив пекла, слава силе Твоей. Кличу Тебе исполнение, я заховаю заповеди Твои. Уся чистая, по матчиному заплакала, коли убачила Тебе слово у могиле. Адусь устаю и прошу допомоги, сподяюся на слово Твое. Солодкая весна моя, солодкое дитя мое, где поделась краса Твоя? Очи мои не знают молодые факты, как разложать от слов Твоих. Коли Ты, слово, помер, уся чистая мать Твоя горько заплакала. Почуй голос мой, Господи, у милосердности Твоей, и оживи меня загадом Твоим. Женщины пришли с миром помазать боское мира Христа. Ужо близко беззаконники, что преследуют меня, далекие они от закону Твоего. Коли Ты помер, Боже мой, Ты умертвил смерть боскою силою Твоею. Близко Ты, Господи, не все шаги Твоя правда. А шуканец ошукався, и той, кого ён спокусил, вызволяется мудростью Твоею, Боже мой. Давно познал загадов Твои, что Ты их установил до веку. Здравник был скинутый на самое дно пекла вознишальную яму. Глянь на горе мое и избав меня, бо я не забылся на законы Твои. Тернии пастки, вось шлях тройчы шаленого и лютого Иуды. Слово и Твои Сыну и Святому Духу. Боже, один у Тройцы, Ойче, Сыне и Духу, змилуйся над светом. Как веры за все народы, на веки веков. Дай слугам Твоим, Богородица, бачуть у воскресення Сына Твоего, усе поколения Христе, поют песню. Ні, Христе, я лью песню хвали Твоему похваланию. Благословите, Господи, научили Твоих заповедам. Ороде усилился, уважите размятся не завидину. Не сидишь ты смерти, а нам взял с тобою и от Тебя вызволюсь. Благословенный Ты, Господи, научили Твоих заповедам. Кому вы цените, накаете, что ты заметами, светлый анел мировости Твоей могилы сказал, гляньте могилу и проканайте, что Господь могилы воскрес.
что упали верн, и что упали верну до життя. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Яще у миры Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступися, жалься, збав і стережи нас, Боже, ласкою Твоєю. Господи, помилуй. Успомянувши найсвятуюся, чистую, найдобрословенную, славную владарку нашу, Богородицу и завсёды Деву Марию и всех святых, сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдамо. Аминь, Господи. Бо Ты, владар свету Христе Боже наш, и Тебе славу отдаем, разом за двешним Твоим Отцом, и за усесвятым, добрым и життєдайним Твоим Духом, теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Выпросивши у Пилата наичистое тело Твое, Иосиф повернул его в чистое полотно, помазал духмяными олейками, в новой могиле поховал. А женщины мироносицы, что пришли рано, крикали: покажи нам Христе, як предсказал о воскресении Твое. Того ехали пригнетальника и мучителя, по прихваре морскою, ту землю хавают дети Ты, кого я збавив. Ми ж, як тоді жанчини, славимо пісня Господа, бо йому славився. Слава Господи, святому погребенню Твоєму, Господи Боже мій, співи похоронні, пісню надгробну я Тобі заспіваю, що похороном своїм вхід мені до життя відкрив, і смертю своєю смерть і ад умертвив. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб своєю славою все сповнити, і зійшов ти в глибини землі. Від тебе не скрилася природа моя, що від Адама і похований ти мене, з отлілого обновляєш, людинолюбче. Побачивши повішеним на місце покарання Тебе, який на водах повісив землю, усьо творить і задрижело від великого страху і стріхнуло. Ніхто не святий, опроч Тебе, Господи. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты дал нам знаки и доказы похования Твоего в множестве образов, а сегодня Ты, Господи, владару, открыл тайну Твою у пекле тым, кто кличуть, ніхто не святый, а проч Тебе, Господи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Коли Ты, несмерщальный, был з уласной воли похованы, у запечатанной могиле, Ты показал силу Твою тым, хто з удячностью кличуть, ніхто не святый, а проч Тебе, Господи. Побачивши повішений на місце покарання Тебе, який на водах повісив землю, усьо творіння задрижело від великого страху і скрикнуло. Ніхто не святий, а проч Тебе, Господи. Ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши саме себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Бої, які стіравні могилу Твою збавителю, амин свіряду і реду світлого аньола, які обвестив Ти нам о воскресенье. Славим Тебе, знішальнику темності, і преподаем до Тебе единого Бога нашого, який воскрес з могили. У пропачанні Твоего Господа спустошения на крижі, а вокруг жахнулся и скрикнул: Ты благословенный и всемогутный Господи, знішов ладом мощных, и зашел до Ты, шел опрометно. Слава Господи, святому погребенню Твоєму, сьомий день сьогодні освятив Ти, що його благословив єси в давнину для спочинку від праці. Всьому бо даєш почин і обновляєш Ти спаси мій, і суботу шануєш,
і нас навчаєш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зустрів тебе, селове ад, і засмутився, бачачи покритого ранами чоловіка і Бога Всемогутнього, і від цього страшного явища загинув. Зілля Твоєї любові до нас, і вскрикнув голосно, мертвые воскреснуть и встануть, стыя, что в могилах, и все земное створение возрадуется. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ти творче прийняв вигляд створення і обновляєш усіх. Поховальне полотни і могила свідчать слово об таємниці Твоєї. Високородний дараться виконує раду того, хто народив Тебе, і у Тебе славно обновив мене. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і тепер і завсюди на віки веков. Амінь. Народжений от Деви і пробитий у Бог, Ти, творче мой, явив її нам, як новою Єву. Сам же Ти стався новим Адамом, заснув звишприродно природним сном, і як усемогутний узняв життя от сну і тленності. Всяке нині втримане внутрі хрита, Йона дав нам образ Твоєго терпіння і поховання. Йон биться скорому вийшов знутра звіра, і крикнув вартовникам, гей би, що покинули милосердність, даремно і безкорисно тримаєте варту. Слава Господи, святому погребенню Твоєму мучили Тебе, та не відділився Ти слова від тіла, яке прийняв єси, хоч і зруйнований був храм Твій під час страждань, але й тоді божество і людська природа становила єдність у Тобі, бо в обох природах був Ти Син, Слово Боже, Бог і чоловік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царює ще ад над родом людським, але не вічно, бо, положившись у гробі, Ти безсмертний і животворящою рукою владу смерти знищив і провістив від віку сущим в аді, визволення істини спасе, воскреснувши із мертвих першим. Усяке нині утриманий внутрі хита, Йона дав нам образ Твоєго терпіння і поховання. Йон бицем скорому вийшов знутра звіра, і крикнув вартовникам, гей ви, що покинули милосердність, даремно і безкорисно тримаєте варту. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти, цар миру, і спас душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Ой, хто зачинив бездання жить мертвый, як смертный кладется в могилу, жаншины, что пришли помазать его духмяными олейками, гордо плакали и казали, наиблагословенная гэтая суббота, мол, ей Христос заснул, кому воскреснуть на третий день. Суд больше за все суды, той, кто выборил юнаков с огненной печи, умыл и мертвый лежит, где наше разбавление, и мы пяем. Збавителю Божа, благословенный Ты. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Пекло було поранене, коли прийняла до себе пораненого у бок коп'єм. Яно стогне, бо чує, що його поглинає боский огонь для нашого збавлення. І ми п'ємо, Збавителю Боже наш, добрословенный Ти. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і тепер і завсюди на віки веков. Амінь. У пеклі, у могилі і у раї боскость Христа заставалася нероздільно з'єднана з Отцом і Духом для нашого збавлення. І ми п'ємо, Збавителю Боже наш, добрословенный Ти. Жахнися небо, узворотнитеся основи земли, бо
мертвых поселяется, быцам приходи утешны могиле, юнаки пославляйте, святых славьте песня, люди звеличайте, я Бога на все веки. Слава Господи, святому погребенню Твоєму зруйновано перечистий храм, та він відбудовує занепалу скинію. До першого бо Адама аж до адових сховищ зійшов другий, що в небі живе. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте Його по всі віки. Благословімо Отця і Сина і Святого Духа Господа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О нове чудо, о милосердя, о несказанне терпіння з волі своєї під землю, запечатується той, що в небі живе, і облисником обмовляють Бога. Отроки благословляйте, священники оспівуйте, люди прославляйте Його по всі віки. Хвалим и благословляем Господа, поклоняемся Ему, славаем и звеличаем Его все веки. Богородицу и Мати светла у песнях узвеличим. Не плачь по мне, Матери, угнетешь в могиле меня сына Твоего, якого Ты зашала без семя во лоне Твоей. Я встану и уславлюся, и я Бог прославлю вечной славой Ты, с верою и любовью великою Тебе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! При дивозном народжении Твоим, Сыне спрадвечный, я была счастливая и не чула болю. Теперь, коли бачу Тебе, Боже мой, мертвым и без дыхания, меч горкого жалю ранит сердце мое, але у воскресни, и я буду узвеличенная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Нехай усе створение тешится, и хай радуются усе люди на земле, бо ворог пекла узятый у полон. Ходите, женщины, сустракайте меня с духмяными олейками. Я вызволяю Адама с Евою, и увесь ихний род, и у воскресну на третий день. Не плачь по мне, Матери, угнетешь в могиле меня сына Твоего, якого Ты зашала без семя во лоне Твоих. Я встану и славлюся, и я Бог прославлю вечной славой Ты, что с верою и любовью звеличают Тебе. Еще у мире Господу помолимся. Господи, Заступи, избав, помилуй, и захини нас, Боже, ласкою Твоею, просвятую, прочистую, наидобрословеннейшую, славную владарку нашу, Богородицу и вечную Деву Марию, за всеми святыми помянувши сами себе один одного и все житье наше, Христу Богу отдамо. Господи, Бо Тебе хвалятся силы небесные, и Тебе славу усылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Святый Господь Бог наш, Ты, Господь Бог, сапраўды святый Господь Бог наш, Бог, над усими людьми Бог наш. Бог наш. Усё, что живе, хвалить Господа, хвалите Господа с небесов, хвалите Его на вышинях, Тебе належится хвала Божа, хвалите Его все ангелы Его, хвалите Его все силы Его, Тебе належится хвала Божа.
Слава Тобі, який показав нам світло. Слава на вишенях Богу і на землі сухой, добрая воліться людей, хвалимся, ми прославляємося, славимося, кадимся, славимся, Возьмем плащаницу, ну и просто поднимем вверх и так и добрословим. Добро? Господи, Богородице, Божице, Иди возьми. Откройте двери. Благословенный ты, Господи, научи меня заповедам Твоим. Благословенный ты, Господи, научи меня заповедам Твоим. Благословенный ты, Господи, научи меня заповедам Твоим. Господи, ты был на пристанищем взроду в рот. Я сказал, Господи, Иди возьми свечку, запали и будешь идти спереду с кадилом и звуком. Милосердность Твоя, дай будет завжди с теми, что познали Тебе. Боже, святый, моцный, святый, несмиротный, помилуй нас. Святый Боже, святый, моцный, святый, несмиротный, помилуй нас. Святый Боже, святый, моцный, святый, несмиротный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ки веков, аминь. Несмиротный, помилуй нас. Святый, моцный, святый, несмиротный, помилуй нас. Святый Боже, святый, моцный, Ты несмиротный, помилуй нас. Ты, Боже, святый, моцный, смиротный, помилуй нас. Паремию. Что еще раз? Паремию читаем.
Мудрость, будем уважливыми, Прокимен. Устань, Господи, да поможи нам, и вызволи нас, деля имя Твоего. Устань, Господи, да поможи нам, И и вызвали вызволи нас нас имя Своего. Боже, мы чули на свои уши, и батьки наши рассказали нам. Устань, Господи, да поможи нам, и вызволи нас имя Твоего. Устань, Господи, да поможи нам. И вызволи нас имя Твоего. Читание книги пророка Иезекииля. Будем уважливыми. На мне спочила рука Господня, і ён вивів мене у духу і поставив сярод поля, якое було повне людських костей, і обвел мене навокал, і було їх там на полі вельми шмат, і усі були зусім висохлі. І сказав мені: «Сине чоловічий, ті гэтыя кості живуть?» І я сказав: «Господи, ти ведаєш». І сказав мені тоді: «Пророчи над ими і кажи: кості сухие, слухайте слово Господнє. Так каже Господь Бог костям гэтым. Вось дам вам духа живого, и дам вам жилы, и верну вам тело, покрою вас скурою, и дам духа моего вам, и вы оживете, и будете ведать, что я Господь. И я пророчил, як загадал мне Господь. И коли я пророчил, вось почулся шум и треск, и кости почали злучаться одна з одною, кожная ставши на свое место. Я глядел, и вось вернулись им жилы и тело, и скура покрыла их, але не было у их духа. И сказал мне Господь: пророчи об духу, сыне чоловічий, пророчи и кажи: так каже Господь Бог. Прийди дух з 4 вятров і дихні на гэтых мертвых, каб яны ожили. І я пророчу, як мне загадано было. І прийшов до їх дух життя, і яны ожили, і устали на ноги свои, великое множество их. І сказав мне Господь Бог: сыне чоловічий, гэтыя кости, гэта дом Израиля, бо яны кажуть: высохли кости наши, загинула надея наша, няма ўжо нас. Дзеля гэтага пророча, сыне чоловічий, кажи: так каже Господь Бог. Вось адчыняю магілы вашыя, і выведу вас, люди мои, з магілаю, і завяду до земли Израиля. І познаете, что я Господь, коли адчыню магілы ваши, и достану вас з магілаў, люди мои. Дам вам духа моего, и оживете. И завяду вас до вашей земли, и будете ведать, что я, Господь, виконав тое, что обяцав. Так каже Господь Бог. Мудрость Прокимен. Устань, Господи Боже мой, няхай узнясется рука Твоя, не забудь убогих Твоих до конца. Устань, Господи, Боже мой, хай вознесется рука Твоя, не забудь убогих Твоих. Буду вызнавать Тебе, Господи, усім сердцем моим, оповедать про все цуды Твои. Господи, Боже мой, хай вознесется рука Твоя, не забудь убогих Твоих. Устань, Господи, Боже мой. Хай вознесется рука Твоя, не забудь убогих Твоих. Премудрість до Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття та сестри, недобра ваша хвальба. Хіба не знаєте, що трохи закваски заквашує усе тісто? Усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом, так як ви і є прісні, бо Пасха наша Христос, принесений у жертву. Отож святкуймо не у старій заквасті, а не у заквасті злоби і лукавства, а во присноках чесності і правди. Христос нас викупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклят усякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама перейшло в Ісусі Христі на поган, і щоб ми вірою прийняли обіцяного Духа. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його
ті, що ненавидять Його. Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск. Мудрость, стань маровна, выслухаем святое Евангелие, мир усім. От Матфея святого Евангелия читание. Будем уважливыми на наступный день, что после пятницы собрались першосвятари фарисеи у Пилата и сказали: «Сподару, ми припомнили, що гетий ошуканець ще за життя сказав, на третій день у воскресну, дик загадає ховать могилу до третього дня, каб часом не прийшли його не в учні, не украли його, не сказали народу, йон у воскрес з мертвих, і буде гетее апошнє ошуканство горше за першее, сказав їм Пилат. Маєте варту, дик ідіть і ховайте могилу, як умієте». Яны пайшли, забезпечили могилу, приклавши печатки до каменя и поставивши варту. Змилуйся над нами, Боже, поводле Твоей великой милосердности. Молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яще молимся за Сусветного патріарха Варфоломея і усіх у Христі братов і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яще молимся за Литву, урад і належні влади гетої країни і усіх, що стерегуть її целості і спокою. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яще молимся за Богом стереженую країну нашу Білорусь, за нашу Україну, и за наши народы, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своим народам усіх нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яще молимся за доброчинцев этой святой церкви, за тих, що приносять дари, працюють і співають її, і за усіх тут присутних людей, які чекають от Тебе, багаття Твоего змиловання. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ты милостивый, человеколюбный Бог, и Тебе славу отдаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды, и на веки веков. Аминь. Сповни молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просим. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просим. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просим. Осталий час життя нашого в мирі і покаянні скінчити, у Господа просим. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просим. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти Бог милости, ласки, людинолюбства, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім.
голови ваші перед Господом схилить. Бо до Тебе належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Мудрість, добрословений, Христос Бог наш, на все часы, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Умослуй Боже, святую христианскую верою всех православных христиан, на век веков. Пресвятая Богородица, збав нас. Господную вошаны за херувимов и без поравнания будь славную за серафимов, что заховавшись Господа родила Бога Слово, и свою Богородицу себе возвеличивая. Слава Тебе, Христе Боже, надея наша, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, який для нас, людей, и для нашего збавления страшенные муки життєдайной крыши, похование захотел потерпеть, молитвами всечистые своей Мати, святых славных и годных похвалы апостолов, Петра и Павла и всех святых апостолов, святых и богоносных отцов наших и всех святых, хай змилуется над нами и избавить нас, бо Он добрый человеколюбец. Дорогі брати і сестри, я від усього серця щиро дякую вам за те, що у гэты вечір ви тут. Конечно, завсёды радостно бачити людей на Великдень, коли ми п'ємо «Христосу воскрос», але значно больш важно, непараўнальна больш важно быць з Христом не толькі у Яго радасці у воскресення, але перажываць з Ім, з Яго пречистой Маці, успамін Яго распяцця, Яго смерці, зняцця з крыжа і пахавання. І я вельмі радуюся, што сёння вы тут, што сёння плашчаніца Господа Ісуса Христа, абкружаная любячымі сэрцамі, і падыдзіце да святой плашчаніцы, як до самого Христа. Поклоніться Його святим покутам, подякуйте за Його милосердність, і нехай Господь силою святого і почесного крижа добрословить усіх нас. Амінь. Я ще літерально одно слово хочу сказати. Отець Олександр, сними ікону. Сёння у нашу сціплую каплічку перадалі ікону, якая з нейкага храма, і видно, што яе выразалі. Вот у савецкі час яна захоўвалася ў шафе адной жанчыны, якая нават не веруючай была і не хрысціянкай, і потым перайшла ўжо ў спадчыну іншай сям'і, і вось сёння перадалі вось гэтую ікону якраз у дзень, калі святкуецца, калі ўспамінаецца зняцце Господа Ісуса Христа з крыжа і Яго святое пахаванне. І вось пасля, можа, 100 гадоў, а можа і больш, гэтая ікона ізноў вяртаецца ў прастору малітвы. І мы з падзякаю прымаем гэты святы вобраз як такі знак Божай міласці да ўсіх нас. І сапраўды было б дзіўна, калі б сёння вось гэта ікона была у нас, а вас бы тут не было. Все-таки Господь бачыць ваши добрыя сэрцы, бачыць, што вы шануеце Яго святыя пакуты, і няхай Господь добраславіць усіх нас. Амінь. Подходьте до плашчаніцы, прикладывайтесь.
Дякую велике усім, хто був з нами сьогодні на службі. Завтра зранку у нас буде літургія. До зустрічі. Пока.